Засновник сервісу EasyWay Іван Шерстюк по Viber розповів нам, що згідно закону України про доступ до публічної інформації та постановою Кабінету міністрів про набори даних, які підлягають оприлюдненню, Івано-Франківська міська рада повинна публікувати дані про місце знаходження громадського транспорту в режимі реального часу. Я прийшов, вдумайтесь, першу інстанцію, потім вони подали апеляцію, ми знову виграли, потім вони подали касацію. Верховний суд навіть не прийняв, сказав, не турбуйте нас, будь ласка, такими дрібними для Верховного суду питаннями. Потім, коли відкрилось провадження, місто подало в суд на виконавця, вимагаючи закриття справи, щоб вони все виконали. Суд знов став на наш бік, сказав, що нічого не виконано. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Івано-Франківська Юрій Шуляк каже, що управління неодноразово пробувало публікувати дані на порталі відкритих даних. 5 березня адміністратором порталу такий набір даних був прийнятий, був оприлюднений на порталі. Тобто десь станом на 5 число були підстави вважати, що справа з цим набором даних все-таки була закрита, вимоги рішення суду також були виконані. Проте на кінець дня, тобто вже ввечері 5 березня, адміністратором порталу цей набір даних знову ж таки був заблокований. І причини такого заблокування, як такої, не було вказано. Юрій Шуляк каже, що щодо цього питання неодноразово зверталися до Міністерства цифрової трансформації, але конкретної відповіді не отримали. Щодо штрафу, який нібито накладено на установу, то, як каже чиновник, рішення виконавчої служби їм не надходило. На сьогодні стежити онлайн за громадським транспортом міста можна в сервісах «Дозор» та «Розклад ін.UA». Нагадаю, що рух всього громадського транспорту у Івано-Франківську зупинили 19 березня в межах карантинних заходів щодо боротьби з коронавірусом. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.